Вже 10 років поспіль дитячо-юнацька студія «Спалах» Богуславського будинку культури саме 23 серпня проводить свою традиційну музичну програму «Прапорок», присвячену Дню Державного Прапора України. Цьогорічна програма під назвою «Пісня слова» відбулася у форматі авторської пісні та співаної поезії у виконанні наших талановитих земляків різних вікових категорій – від зовсім юних до людей поважного віку. Не полишай себе, хай мрій повернуться. Глядачі, які зібралися 23 серпня на галявині «Алеї митців», тепло сприйняли виступ Богдани Костенко з піснями на слова своєї бабусі Світлани Костенко з музикою та оранжуванням богуславського відомого музиканта Олександра Заводовського. Отримали незабутні враження від пісенної творчості Олександра Сироїда з його потужними, пророчими, патріотичними віршами. Позитивні емоції від богуславського шансону у виконанні Сергія Лавренова. І річка Рось притихла у дрімоті, та плесо все ж таки вогня. Щирі, добрі і світлі пісні Анастасії Михайлової вже можна назвати улюбленими хітами богуславської молоді. На цьому музичному заході для глядачів став відкриттям дебютний виступ дуету «Катет» у складі Катерини Яківченко та Едуарда Капліна. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти, тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Із задоволенням слухали філософські, ліричні та іронічні композиції Романа Захарчука і танцювали під запальні пісні самобутнього Віктора Федорія. До участі в програмі «Пісня слова» долучився і відомий далеко за межами нашої області викладач з багаторічним стажем та багатою творчою біографією Степан Петрович Чорний. У його виконанні прозвучав вірш нашого славетного земляка, диригента Василя Василенка та кавер пісні на слова Сергія Жадана «Іде війна». Зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що ці діти, наше майбутнє, дорогі діти, сонце здіймається вище і вище. Під час проведення заходу було зібрано 4610 гривень для потреб наших воїнів-земляків та клубу плетіння маскувальних сіток «Чаклунка». Музика – це саме та зброя, яка додає нам наснаги для руху вперед, підтримує бойовий дух українців. Як би нам не було тяжко, ми не можемо не співати. Ми, українці, виливаємо свої обурення, відчай і гнів через пісні. І війна тільки культивує таку потребу. Нам є що сказати про цю війну і ворогу, і собі. І ми говоримо, ми співаємо, ми показуємо саме в музиці власне ставлення до всього, що нині відбувається, наслідуючи одвічну традицію своїх предків.